Зроблено. Капітальний ремонт дороги Партизанська-Лобойківка, що на Дніпропетровщині, закінчено. Будівельники оновили 6 кілометрів автошляху. Він проходить через все село Балівка. Ярослава Дуб, завідувачка Балівської амбулаторії сімейної медицини, каже, завжди було важко дібратися швидко до хворих, адже дорога знаходилася не у належному стані. Радіє, що тепер усе зміниться на краще. Дорога стала хороша і можна добратися за швидкий час на виклики. Навіть швидка медична допомога швидше доїжджає на виклики до людей, яким погано. Територія Балівки, вона розтягнута, і до якоїсь бабусі треба їхати 5-6 кілометрів інший край села. Підрядники поклали нове асфальтобетонне покриття, на нього дали гарантію 10 років. Крім цього, вони відсипали узбіччя, нанесли розмітку та встановили світловідбивачі. Місцева мешканка Таміла розповідає, весь час не спускали очей з будівництва. Для людей це було несподівано і цікаво. Спостерігали за цим процесом, як ожвавлено тут їздили машини, будували, катки працювали. Така гаряча пора в нас була влітку. Зараз маємо результати роботи, бачимо нову побудовану дорогу. Вперше в моєму житті, що я бачу таке будівництво для нашого села. Це дуже гарно. Ви самі можете бачити, якої якості дорога. Звісно, ми, як жителі села, дуже задоволені. Пишаємося, дуже приємно нам, що будівництво, оновлення пройшло і наше село. Дорога Партизанська-Лобойківка є важливою, адже вона поєднує село Балівка з Петриківкою, Царичанкою та Дніпром. Кожного дня там їздить пасажирський транспорт. Лише рейсових автобусів за день минає понад 500. Крім цього, в опорну школу на навчання підвозять школярів. Нагадаємо, в області продовжується розбудова дорожньої інфраструктури. До ладу приводять не тільки місцеві автошляхи, а й магістралі державного значення.